Баскетбольний хімік з міста Южне переміг у другому матчі фінальної серії столичний «Київбаскет» 92-87. Підопічним Віталія Степановського, щоб виграти баскетбольну суперлігу, залишається здобути перемогу в одній грі. Перші дві чверті другого фінального поєдинку пройшли в рівній боротьбі, а після великої перерви кияни відірвалися в рахунку. Перед заключною чвертю хімік поступався 55-66, але господарі завдяки вдалим діям Деона Едвіна, Крістіана Джонса і Сергія Павлова зробили ривок 12-0. І більше суперників не відпускали в рахунку. Доля гри вирішилася в додатковій п'ятихвилинці. Результативне перехоплення Олександра Рябчука перекреслило всі надії київських баскетболістів на перемогу. Вони наразі поступаються 0-2. Они достаточно хорошо начали, да, и наказали те моменты, которые мы как бы готовили, да, но забили те броски, которые, возможно, мы не ожидали, да, которые они должны были забить, или те игроки, которые, может, с меньшим процентом попали с очень хорошо, да, и это тоже немножко нас как бы выбило из колеи. Важный момент был то, что, как всегда я говорю, мы стояли на правилах, и в тот момент, когда мы проигрывали там 11 очков или сколько, да, мы уже не раз доказывали о том, что не нужно ни в коем случае там паниковать или еще что делать. Нужно стоять и на правилах и играть сконцентрированно, сфокусированно и стараться минимизировать глупые ошибки, которые у нас были в защите.